І ще одна приємна новина з нової водолаги. 7 одиниць нової техніки сьогодні передали комунальним підприємствам. Подробиці знає Юлія Котелевська. На головній площі нової водолаги красуються новенькі трактори та мази. Це 7 одиниць техніки, які закупили для обслуговування територіальної громади. Раніше сніг прибирали двома старими автомобілями ГАЗ. Трактор був один. Вакуумної машини не було взагалі, говорить голова райдержадміністрації. Техніка була дуже стара, понад 30 років. Зараз ми маємо на вибір важку, легку, надважку техніку. Вручили ці ключі від техніки, яка буде працювати роками на користь жителів громади. Техніку передадуть комунальним підприємствам. Сьогодні водіям нових автівок вручив ключі віце-губернатор Анатолій Бабічев. Я впевнений, що всі жителі Нової Водолаги не будуть думати, скільки снігу випаде, все буде чисто, тому що це власна нова техніка. Водії, наскільки я знаю, задоволені, сказали, що як іграшки, такого у них ще ніколи не було. Машина для уборки снігу, для посипання доріг пісняною сумішю і соляною. Гарна техніка, будемо старатися працювати. В минулому році у громаді закупили новий сміттєвоз. Виділення субвенції у сумі більше ніж 1,5 мільйона гривень ініціювала голова області Юлія Світлична. Юлія Котелевська, Євген Сєріков, вечірні новини.